Доброго вечора. Час новин АТР. 1 вересня 1282 день анексії Криму. Студія Скандер Маметов. Мусульмани всього світу святкують день жертвоприношення Курбан-Байрам. У Криму теж відбулися святкові заходи. У всіх мечетях провели святкові молитви. Як відзначають Курбан-Байрам кримчани, далі в сюжеті. Муфті Духовного управління мусульман Криму і Севастополя Айдер Рустемов, який наразі здійснює хадж в Мецці, привітав одновірців зі святом і розповів, про що молилися паломники з Криму. Зі святом Курбан-Байрама мусульман також привітав муфті Духовного управління мусульман України Умма Саїд Ісмагілов. У столиці України святкують Курбан-Байрам. Мусульмани Києва зібралися на святковий намаз. Подробиці у нашому сюжеті. Святковий намаз на честь Курбан-Байраму провели і у Новоолексіївці, у мечеті у 50 кілометрах від окупованого Криму. Прийшло багато віруючих. Після намазу мусульмани пішли приносити жертву та вітати сусідів і друзів зі свята. Глава Литовського сейму Вікторас Пранцкетіс приїхав на Чунгар на адміністративний кордон з Кримом. Напередодні він обговорив з Петром Порошенко так званий план Маршала для України. Що це за план і що робить високий гість на Чунгарі, розкаже Софія Кочмар. Свято жертвоприношення відзначають в Туреччині. Численні села, в яких живуть нащадки вихідців з Криму, не виняток. Проте, як зустріли свято в кримсько-татарському селищі Ізіттін, розповість наша кореспондентка з Туреччини Емінія Халів. 100 тисяч будинків зруйнував буревій Харві, який бушує у штатах Техас і Луїзіана останні 6 днів. Незважаючи на те, що він ослаб до категорії циклону, розмір збитків від стихії продовжує зростати. На прес-конференції в Білому домі уряд Сполучених Штатів озвучив попередні цифри збитків. В'язень сумління Андрій Бубєєв виїхав з Росії. Зараз він знаходиться у Києві. Андрій засуджений у Росії за репост статті «Крим – це Україна» в соцмережі ВКонтакті. Деталі цієї історії. Далі в сюжеті Дарини Іванютенко. В Україні святкують День знань. Сотні тисяч школярів сіли за парти після літніх канікул. Є серед учнів і ті, хто виїхав разом з батьками з окупованого Криму. Про них далі в сюжеті наших журналістів. Це всі новини на цю годину. Дивіться наступний випуск «Заман кримсько-татарської» з Мавлія Мухтарова о 21-й годині. Дізнавайтеся більше, а зараз в ефірі турецький телесеріал «Приливи». Підписуйтеся на наш телеканал на сайті АТР. Будьте з нами і всього найкращого.